Ну і далі говоримо про Олімпійські ігри у Пекіні, які стартували минулого тижня. Там пощастило побувати і бути спортивному журналісту Юрію Ілючику, який зараз з нами відеозв'язком. Я думаю, розкаже нам цікаво, багато цікавих закулісних моментів з життя Олімпійських ігор. Пане Юрій, я вас вітаю. Знаєте, я на вас дивлюся, бачу, втомилися. Тому що немає посмішки. Все нормально. Все нормально. Щиро вітаю вас, щиро вітаю ваших глядачів. Дуже радий бути знову в ефірі вашого каналу і відповісти на ваші питання. Питайте, що вас цікавить? Ну, безумовно, передусім нас цікавить атмосфера, якісь закулісні такі цікаві моменти, те, що залишається поза ефіром, поза фотокамерами, ось як там, можливо, якісь конфліктні ситуації, тому що в інтернеті за час від часу з'являються новини про те, що між українськими і російськими журналістами стаються неприємні ситуації. Що там зі спортсменами? Українськими, російськими. Будь ласка. Зараз все розповім. Це зважаючи на те, скільки у мене часу, тому що я можу розповідати вам довго про те, що відбувається тут. Ну, скажімо так, це дійсно дуже закрита Олімпіада. Олімпіада під постійним стресом, тому що ти не знаєш, що з тобою буде завтра. Ти не знаєш, які результати тесту ти отримуєш. Я всім наводжу улюблений жарт тут усіх спортивних журналістів, які працюють. Яких результатів ви очікуєте від цих Олімпійських ігор? Негативних. Тому що головне – здати негативний тест. А у мене був, коли вилітав із Кропивницького, то там я здав два негативних тести, спокійнесенько прилетів сюди. Але тут в аеропорту мене взяли, брали так, що, мабуть, хотіли до желудка дістатися, а там мозги виковиряти із носу і з горла. І результат був, на жаль, в готелі. У мене в перший день, коли я сюди прилетів, позитив. Мене закрили в готелі, я дуже-дуже-дуже-дуже перенервував, закрили, поставили стол. Миттєво прийшли, взяли наступний тест, зранку принесли сніданок в номер, заборонили виходити, і, на щастя, потім два теста в мене виявилися негативними, і, як то кажуть, добі був свободі. І почав працювати. Ну, а тих, хто здає тести, два тести поспіль позитивні, їх відправляють в спеціальний готель, на ізоляцію, і допоки ти не здаш два негативних тести, ти там будеш знаходитися в цьому готелі без вилазу. Ну і ще цікаво, що ті, хто контактує з тими, хто здав ці тести, вибачте, що я не про спорт, але це головна тема, то їх потім ми здали два тести і гуляємо, а ті, хто з нами контактував так умовно, то їх на 7 днів ізолюють і постійно беруть тести. Вони можуть виїжджати на змагання, але так за власний рахунок. Тому ось така ситуація. Потім ми працюємо в режимі абсолютної бульбашки. Абсолютної бульбашки. Переміщаємося виключно автотранспортом, хоча можна пройти там 5 метрів від готелю. Транспортні розв'язки тут дуже-дуже погані, скажімо так. Не продумана система. Не зв'язали, я вам наведу приклад, хокей жіночий в одній частині, хокей чоловічий в другій, і вони поміж собою не зв'язані. Потрібно сідати на спеціальний шатл, їхати сюди, в медіа-центр, де я знаходжусь, пересаджуватись на інший шатл, їхати, затрачувати. Якщо в тебе там поруч є журналісти, які працюють на конкретних видах спорту, якщо їх матчі поспіль з однієї країни, то їм дуже-дуже важко. Тому ось ці транспортні і пішки ходити взагалі не можна тут. Виходити за межі бульб, якщо ти ризикнеш вийти за межі, і маски постійно, причому такі маски окремого зразку, одіну, бо мені ще зроблять зауваження. За межі бульбашки виходити категорично не можна. Якщо ти вийдеш за межі бульбашки, то
тебе або відправлять на тритижневу ізоляцію, або ти на вибір, або депортують просто із цього. Тому такі доволі приймальні умови, але я не жаліюся. Я ні в коїй мірі не жалкую, що я сюди потрапив. Це ви знаєте, це величезний досвід. Це є можливість побачити. І те, що ось зі спортивної точки зору ігри проходять дуже цікаво. Але, на жаль, повторююсь, під постійним стресом не тільки ми, журналісти, але й наші спортсмени. Тому що ви знаєте про негативні тести у наших тренерів, перш за все, це головний тренер збірної чоловічої Юрай Санітров, Олена Білостюк, Дар'я Блажко, потім Іван Шмуравка, фігурист. І вони не знають, хто буде наступний. І в інших збірних, там я вам наведу приклад, що вчора хокеїстки збірних, ви представте собі тільки, хокеїстки збірних Канади та року, це російські, ви знаєте, що без флагу та гімну тут виступають наші ось сусіди, скажімо так, вороги. Ось, і вони, і хокеїстки грали у масках, ось у таких масках, тому що команда року не завчасно здала тести. Ну, хокей, на воротарі, на окремі, вони ще грали у масці. Ось так маску, а потім надівали свою маску. Можете собі представити. Тому така ось атмосфера тут, але я повторю, що самі змагання, незважаючи ні на що, проходить дуже-дуже цікаво. І вже багато позитивних емоцій, вже багато позитивного. Що стосується вашого іще одного питання, якщо в мене є час, чи є час? Так, є буквально кілька хвилин, я, пане Юрію, будь ласка. Ну, що стосується вашого питання, то да, конфлікти мають місце, провокують. Час від часу провокують. Була сутичка між одіозним. Я, до речі, їхав із аеропорта з губернієвими компанії, але я їх ігнорував, намагався спілкуватися, говорити українською мовою, і я так зрозумів, що я виявився їм не цікавим. Ну, як це, вони не розуміють, що це не може говорити на рідній мові. І чому це ми повинні? Потім вони намагалися провокувати наших спортсменів, задаваючи їм провокативні питання, коли там працював на арені наш колега зі Львова, канадського походження, але він український журналіст, акредитований в Лірі. І після цього начебто все було, а потім вони зіткнулися в медіа-центрі з губернієвим, той його відштовхнув і образив, це був такий конфлікт. А після цього, коли це набуло розголосу, Лі відповів, але без нецензурної лайки, але все ж таки йому відповів, що ти не маєш права себе так поводити по-хамськи. Ну, вони цього не розуміють, вони ж кажуть, що вони завжди за нас вболівають. Ну, ось так вони вболівають. Ну, а потім були такі, знаєте, в спину щось скажуть, щось до колеги, там до деяких моїх колег намагалися причепитися. Ну, тобто хочуть якогось хайпу, як то кажуть, можна, хочуть якогось. Але ми поки що витримуємо, ми спокійно працюємо, ми на них не зважаємо уваги і робимо вигляд, що хлопці, ви собі працюєте, а ми вас не помічаємо. Ви нам не цікаві, як і перемоги ваших спортсменів. Тому що в даній ситуації це було дивним, якби ми щось там з ними спілкувалися, а уступати з ними ви розумієте, в відкритий конфлікт, це буде провокація, і це буде розцінено і розтиражировано пропаганда, які ми погані, що вступили оце в конфлікт і обіжаємо хороших людей. Тому є такий негативний момент, але в цілому, повторюсь, з точки зору змагань. Сьогодні там був біатлон, я вже побував на біатлоні, на коньках, на ковзанах, вибачте, на ось
біг на фрістайлі. Тому з точки зору того, що ти бачиш, коли поруч з тобою світові зірки, коли ти бачиш їх перемоги, коли ми бачиш, коли ти спілкуєшся з нашими спортсменами, коли ти спілкуєшся з зірками світового спорту, це нічого не може замінити. Це найвища точка для спортивного журналіста, і потрібно працювати, не зважаючи на те, що тебе ставлять ось такі важкі доволі умови і не виконують там і змушують просто жити в постійному стресі, в екстремальних умовах, але ми вже потрохи звикаємо, розбираємося з транспортом. Дуже важко перші дні, коли ти ось прилетів, коли ти там все це робиш, а все інше, ну, підкормлюють нас тут. Слава Богу, до речі, Мівіна наша, ну, ми так її звемо, тобто китайська зовсім інша, ніж те, що є в нас, тут і фрукти, тут і кава, і чай, і, до речі, є навіть мариновані курині яйця в ЕЦТІ. Тому не голодаємо, працюємо і намагаємося передати. Гідно представляти власну країну і намагаємося бути корисними і розповідати про успіхи наших спортсменів. Що стосується самих результатів, ми перед ефіром вами говорили, є певні перспективи, тому що дуже гарні дівчата пробігли, як на мене, Юлі Джимі не вистачило того, щоб, ну, якби один раз вона на одну хибу менше припустилася, то цілком логічно могла вчора претендувати на нагороди. А так, і, ну, а то, що, те, що Ірина Пісаренко взагалі відстрілялася в нуль, але не вистачило ходу. Поки що це наші найкращі результати, 10-11 місце, але я знімаю капелюха перед гірськолижником Іваном Ковбасніком, який в надзвичайно складних погодних умовах вже двічі дістався фінішу і демонструє, що в нас є гірськолижний спорт, не зважаючи ні на що. А траса дуже важка. У нас є чим пишатися. На жаль, Анна Марі Данчу сьогодні то допускали до старту, то не допускали. Потім за 5 хвилин їй дозволили вийти на старт. Але вона, це віце-чемпіонка світу наша у сноубордингу, не пройшла у подальше коло. Це тільки те, що сьогодні, але намагаються наші хлопці і дівчата виглядати гідно. І Анастасія Шаботова, фігуристка, порадувала. Іван Шмурадка сьогодні пройшов до довільної програми, показав непогане катання. Тому і ми це ми намагаємося підтримати, тому що ви знаєте, що глядачі тут тільки китайці за окремими перепустками. І тому ми намагаємося підтримувати наших спортсменів, їх надихати, ну, але вони нам буває так не відповідають, тому що засмучені вони можуть пробігти так. До речі, вчора був такий епізод, коли Юлія Джима промайнула повз нас, а поруч стояла американська журналістка, і для неї це було шоком. Потім тренер збірної Урош Велікес вибачався, казав, що якщо у Юлі такий настрій, то вона 2 години взагалі ні з ким не спілкується. Але все ж таки потрібно ламати ці стереотипи, тому що ми летимо через пів світу для того, щоб розповідати перш за все про українських спортсменів. І вони, незважаючи на що, повинні з нами спілкуватися і надавати інформацію з першого. Так, пане Юрію, я вам дуже вдячний за такий детальний аналіз. По-доброму заздримо, до речі, те, що ви знаходитесь в Пекіні, але по-доброму. Ну, і, звичайно, бажаємо нам вам більше приводів для хороших увімкнень, щоб не було провокацій. Спасибі за те, що долучились до ефіру. Юрій Ілючик, заслужений журналіст України, спортивний журналіст, був з нами відеозв'язком, розповів, яка атмосфера панує на Олімпійських іграх в Пекіні. На цьому ставимо крапку. Протягом останніх декількох годин ви дивилися ефір лайв-студії «День». Для вас працював Євген Салтан. Дякую, що дивились. Залишайтеся на сьомому.